Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. Кременецький протитуберкульозний диспансер реорганізують у хоспіс. Частину працівників скоротять. Для чого така реформа і чому працівники і пацієнти проти? Дізнавалися кореспонденти Суспільного. 5 двомісних боксів, один з яких для медперсоналу, є в Тернопільській лікарні швидкої допомоги. Її сьогодні перевірили на готовність приймати хворих на коронавірус. У Вишнівці 18 науковців із 5 областей України поділилися найновішими дослідженнями трипільської культури. Працівники та пацієнти Кременецького обласного протитуберкульозного диспансеру проти закриття їхнього медзакладу. За словами головного лікаря диспансеру Григорія Вальчука, зараз там працюють близько 70 людей, лікуються шестеро. Григорій Вальчук каже, інші пацієнти лікуються амбулаторно, оскільки через відсутність коштів утримувати їх в диспансері не можуть. Генеральний директор Тернопільського регіонального фтизіопульмонологічного медичного центру Вадим Рудик каже, Кременецький диспансер не закриватимуть, а реорганізують у хоспіс. Пацієнтів, які там лікують, переведуть до Тернополя. Близько 20 працівників скоротять, решту матимуть можливість і надалі там працювати. Чому в області реорганізовують протитуберкульозні диспансери та чому працівники проти таких реформ, дізнавалася наша знімальна група. Це Кременецький обласний протитуберкульозний диспансер. Він знаходиться в селі Білокриниця Кременецького району. Медзакладу більше 70 років, каже головний лікар Григорій Вальчук. За його словами, до 2000 року в диспансері було близько 80 ліжок для хворих. Зараз їх 25. Раніше тут працювали більше 150 людей. Сьогодні їх близько 70. Григорій Вальчук каже, оскільки заклад на реорганізації, на нього коштів з обласного бюджету зараз не виділяють. На протязі перших місяців цього року в нас хворих було 15, 16, 17 до 20 хворих на 25 ліжкоднів. Але справа в тому, що з 1 січня 2020 року ми не отримали ні одної копійки на харчування, на медикаменти, на засоби, ні на що. В зв'язку з тим ми вже не можемо тримати тих хворих, бо ми їх не маємо чим харчувати. Наразі в нас заборгованість є 3 мільйони 700 тисяч гривнів. То я вже рахую про те, що то мала би бути зарплата за тих 3 місяці. Працівники тубдиспансеру зібралися в актовому залі. Кажуть, проти того, щоб їхній медзаклад закрили. Наші хворі, які не закінчили лікування, залишаються наодинці, без ліків, без обслуговування і без обстеження. Треті місяці те ми сидимо без виплат. Як терпіти? Ми плануємо все-таки перекривати трасу. Я думаю, що всі, ніхто не відмовиться. Ніхто не спитався, тернополян, жителі Тернополя, чи хочуть вони, щоб зі всіх районів до них в автостанцію з'їжджалися туберкульозні хворі. Ніхто не записався тих хворих, чи вони мають куди їхати і за що вони мають їхати. Це як комплекс. У нас і лабораторія, і диспансер, і лікарня, все в купці. У нас прачечна, у нас котельні, у нас все своє. Ми за городом. Розумієте, розвалити це зараз раз і розвалиться за рік. На території диспансеру працює лабораторія та рентген-кабінет. У реєстратурі зберігають картки пацієнтів. Валентина Мацюк каже, тут є дані не лише про пацієнтів з Кременецького району, а й з сусідніх. З Барашський, Ланівецький і Шумський район. Тих, що на обліку, то в нас по всіх дільницях більше сотні, 200 чи 300. Ну оце все це є наші хворі, 300 хворих. Так їх нема куди передати. Медсестра Тетяна Козерик показує палату, де лежать хворі. Хай би були б тут, бо таких, як ми, є ще людей. І куди вони поїдуть? От не мають коштів, за що поїхати в Тернопіль? Сюди ближче. У палатах нещодавно зробили ремонт, каже медсестра Галина Савелюк. Хлопці побілили, ми покрасили своїми силами, дівчатами. От, ну, не заносили матраси, нічого, щоб був. Нема для кого. От, ще є одна палата. Перший поверх, другий поверх робився на ремонт. Це теж зроблено. Сигналізація зроблена, оця проведена в нас, які пішли дуже великі кошти. І не знати, для кого ці кошти пішли. Генеральний директор Тернопільського регіонального фтизіопульмонологічного медичного центру Вадим Рудик каже, в Кременці диспансер не закриватимуть, а реорганізують у хоспіс. 10 мільйонів 200 тисяч держава витрачала на утримання цього закладу.
Якщо говорити про те, що заборгованість зараз є, вона буде повністю покрита. 13 березня буде проходити практично закриття закладу і повинно по закону виплати, буде проведена виплата повністю всіх розрахункових. Чому, зрозуміло, людям не подобається, тому що, зрозуміло, якась певна кількість людей, звичайно, що ми вимушені будемо їх вивільнити. Основна маса людей, три четвертих, ми все рівно повинні їх залишити, і вони будуть працювати далі в хоспісі. Вадим Рудик розповідає, тернопільський медцентр може забезпечити лікування хворих з усієї області. Наш заклад, фтизіопульмонологічний центр, працює на 125 ліжках. На сьогоднішній день у нас 111 хворих зі всієї області. Тобто кількість тих хворих, вперше виявлених, ми цілком можемо зараз на нашій базі пролікувати, надати повноцінне лікування, тим більше, що в нас кошти, які виділяються на централізовану закупівлю протитуберкульозних препаратів, наші пацієнти отримують безкоштовно всі ліки. І те, що стосується саме і харчування сьогодні, і забезпечення дезінфікуючими засобами, і повністю, скажімо, нормальними умовами, як для пацієнтів, так і для наших працівників, все це в нас на сьогоднішній день є. Це нормальна схема, яка запропонована і проводиться в цілому світі. Раніше ми таких пацієнтів тримали до року, а мультирезистентних до 2 років. Це досить дороговартісне для держави лікування. Виділялося порядка 2 мільярдів саме на лікування туберкульозу. Начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук каже, реорганізація диспансерів відбувається по всій країні через неефективне використання коштів держбюджету цими медзакладами. Це обґрунтовано і правильно, тому що на протязі останніх років ці заклади не виконували функцію надання саме медичних послуг. Ми ці заклади перепрофільовуємо на надання хворим, надання хоспісної допомоги. Ми сьогодні працюємо над тим, щоб максимально раціонально використати кошти платників податків. За словами Вадима Рудика, за 2019 рік в області було 342 хворих на туберкульоз. Це 34% на 100 тисяч населення. В нашій області, каже Вадим Рудик, найнижчий показник цієї захворюваності в Україні. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. В інфекційному відділенні Тернопільської лікарні швидкої допомоги є 5 двомісних боксів для прийому хворих на коронавірус. Один із них – для медперсоналу. Про це сьогодні під час перевірки в лікарні повідомила завідувачка відділення Оксана Кадубець. Чи готовий медзаклад приймати хворих на коронавірус, перевірили заступник голови облдержадміністрації Арсен Марчишак, представниця обласного управління охорони здоров'я Тетяна Скарлош, начальник міського Василь Данчак та епідеміолог Володимир Паничев. Як це відбувалося, дивіться далі у сюжеті Анжели Шови. Це інфекційне відділення Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Завідувачка відділення Оксана Кадубець показує бокси для ізоляції хворих з підозрою на коронавірусну інфекцію. Бокси мають окремий вхід. В разі виникнення ситуації, коли поступає хворий чи підозрюваний на ковід-інфекцію, ми його приймаємо через вулиці. Через оці двері. Тут хворий поступає, тут хворого переодягають, там є засоби для одягу хворого, є спеціальні мішки, куди розміщують одяг хворого, і хворий поступає в цю палату. У кожному боксі є шавки для зберігання тестових систем та медикаментів, призначених для таких хворих. В цій шафі, так? Є тест-системи скринінгові, які повинен провести доктор з метою обстеження даного пацієнта. І є набір необхідних засобів для проведення забору на COVID-19. Є засоби спостереження за пацієнтом і є медикаментозні. Для надання допомоги пацієнтам, у яких можуть виникнути ускладнення від коронавірусної інфекції, застосовуватимуть апарати штучної вентиляції легень, розповів директор лікарні Ярослав Чайківський. Лікарня має 2 апарати штучної вентиляції легень, і при необхідності ці апарати можуть бути переміщені із реанімаційного відділення в інфекційне відділення. За словами Ярослава Чайківського, мають закупити ще один апарат вартістю близько 800 тисяч гривень. Завершимо цю процедуру також не раніше, як через 10 днів, бо
до місяця часу тендер. Ярослав Чайківський розповів, засобами індивідуального захисту, комбінезонами, респіраторними масками, окулярами та рукавицями медичні працівники забезпечені на 10 днів. Заступниця начальника обласного управління охорони здоров'я Тетяна Скарлош поінформувала, як доправлятимуть хворих до лікарень. Скеровується даний пацієнт бригадами, які створені на рівні екстреної медичної допомоги. Це дві машини, 6 бригад, які пройшли навчання, які забезпечені засобами індивідуального захисту. І вони будуть спрямовані, коли визначений вже випадок, згідно розробленого алгоритму, в дане відділення. Анжела Шова, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Сьогодні на Тернопільщину із Дніпра привезли понад 200 тисяч захисних масок, медичні комбінезони і медобладнання, яке саме начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук відмовився повідомити, сказав, цю допомогу уряд виділив з резервного фонду. Також на засоби захисту медпрацівників, поліції, рятувальників, дезінфекційні засоби та обладнання, яке може знадобитися в лікарнях області, виділили 2 мільйони гривень з обласного бюджету і ще 2 мільйони з міського бюджету Тернополя, повідомив Володимир Богайчук. З його словами, у районних центрах в інфекційних відділеннях є 400 ліжок, де прийматимуть хворих з підозрою на коронавірус. На Тернопільщині визначили 2 базові лікарні, де надаватимуть допомогу таким хворим. Це Тернопільська лікарня швидкої допомоги і Тернопільська дитяча лікарня. І 10 березня в Україну мають провести швидкі тести на коронавірусну інфекцію. Про це сьогодні розповів головний санітарний лікар Віктор Ляшко. Швидкі тести відрізняються від тест-систем. Вони можуть використовуватись навіть поза межами лабораторій. Безпосередньо у ліжках хворого відбирається біологічний матеріал і досить швидко встановлюється 15-20 хвилин, і ми можемо виключити або встановити діагноз. Згідно із даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, сьогодні на 18 годину на коронавірус захворіли 83 тисячі 862 людини у майже 50 країнах світу. Від вірусу померли 2867 осіб, вилікувалися понад 36,5 тисяч, розповів Володимир Богайчук. За його словами, в Україні жодного лабораторно підтвердженого випадку коронавірусу не зафіксували. Сьогодні Тернопільський міськрайонний суд завершив долучення письмових доказів до кримінальної справи про вбивство тернополянки Тетяни Підвашецької. Далі розпочнеться розгляд кримінальної справи. Сьогодні останні письмові докази представив державний обвинувач Олексій Смерадчук. Більше про це у сюжеті Любові Гадомської. Судове засідання розпочали майже з годинним запізненням. Секретарка повідомила, члени суддівської колегії затримуються через службову зайнятість. Інтереси родини загиблої Тетяни Підвашецької представляв адвокат Володимир Рубінський, обвинуваченого Андрія Горбатюка Тарас Боднарчук. Прокурор Олексій Смерадчук представив ряд письмових доказів, які за результатами слухання були долучені до кримінального провадження. Адвокат підсудного Тарас Боднарчук подав клопотання про долучення до справи додаткових документів. Зокрема, це рапорт оперативного чергового про отримання повідомлення про даний злочин, про дану подію. Вважаю, таке клопотання не підлягає до задоволення з точки зору суперечності вимог Кримінального процесуального кодексу України в загальних засадах і також в частині того, що цей документ не може відноситись до розуміння доказу в рамках цього кримінального провадження. Наступне слухання справи призначили на 10 березня. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, обвинуваченого у вбивстві 25-річного тернополянина Андрія Горбатюка визнали осудним. Такі результати стаціонарної психолого-психіатричної експертизи повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, хлопця можуть засудити від 10 до 15 років або ж ув'язнити довічно. Андрію Горбатюку інкримінують пункт 4 частини 2 статті 115. Це умисне вбивство, вчинене з особливою жорстокістю. Нагадаю, 27-річну Тетяну Підвашецьку вбили в ніч з 15 на 16 квітня. На тілі загиблої судово-медичний експерт виявив понад 50 колото-ріжучих ран. Вона померла від втрати крові. Після вбивства хлопець втік, затримали його 17 квітня. Наступного дня суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою. У Литвинівській школі Підгаєцького району почали ремонтувати дах. Про це сьогодні повідомив директор школи Ярослав Потарай. Частину даху школи над роздягальнями зірвав вітер 24 лютого. За словами Ярослава Потурая, матеріали для ремонту закупив Підгаєцький райвідділ освіти. Це 80 листів шиферу та куб деревини. Нагадаю, 24 лютого вночі через негоду на Тернопільщині було знеструмлено 108 населених пунктів, повідомила речниця Тернопільобленерго Наталія Лисак. Також, за словами речника пожежно-рятувальної служби області Сергія Даніліна, через пориви вітру зафіксували падіння 26 дерев на проїжджу частину. Одне з дерев пошкодило.
пошкодило автомобіль, а в селі Зелений Гайзель Іщицького району вітер зніс дах приватного житлового будинку. Під час негоди травмованих не було, каже Сергій Данілін. Про найновіші дослідження трипільської культури сьогодні у Вишнівці на Кременеччині розповіли науковці із 5 областей України. Це зробили під час Всеукраїнського форуму дослідників трипільської культури. За словами співорганізаторки Ганни Кіщенко, захід приурочили до 170-ї річниці з дня народження археолога і першовідкривача трипільського поселення в Україні Вікентія Хвойки. Побувала на форумі і наша знімальна група. Це Вишнівецький палац – пам'ятка архітектури 18 століття. Сьогодні тут 18 істориків та археологів з Тернопільщини, Львівщини, Хмельниччини, Івано-Франківщини та Києва розповіли про свої наукові дослідження трипільської культури. Завідувач археологічного відділу Національного заповідника «Давній Галич» Тарас Ткачук приїхав з Івано-Франківщини. Він розповів про свої дослідження еволюції орнаменту посуду Шепенецької групи трипільської культури. Оце от амфора, ви бачите, на ній типово шепенецький розпис, такі чорні великі кола з дугами, які їх об'єднують. Головна така тенденція – це були зміни, невеликі зміни у формах посуду і збільшення знаків різних на пізньому етапі розвитку цієї локальної групи шепенецької. У Вишнівецькому палаці з 2019 року діє експозиція поселення трипільської культури села Бодаки. Тут представлено близько 600 експонатів, які охоплюють період енеоліту. Це 4-3 тисячоліття до нашої ери, розповів молодший науковий співробітник науково-дослідницького відділу Національного заповідника замки Тернопілля Володимир Данилейко. За його словами, усі артефакти були знайдені під час експедиції, яка тривала з 1987 року по 2012 рік. Я був свідком, можна сказати, сенсаційної знахідки. Під час роботи цієї експедиції ми знайшли бінокловидну посудину культового призначення, керамічну, які досить поширені були у трипільських поселеннях, але, на жаль, до сих пір невідомо конкретно його цілі його призначення. Також під час дослідження трипільського поселення в Бодаках було знайдено велика кількість кістяних знарядь праці, кістяних мотик зі слідами обробки, слідами використання техніки свердління, що говорить про досить високий розвиток землеробства. Трипільська культура існувала на території Тернопільщини в 5-3 тисячолітті до нашої ери, каже Тарас Ткач. Захід присвячений археологу Вікентію Хвойці, який і відкрив перше трипільське поселення на території України у 1893-1894 роках. В території Київщини відкрив досить багато поселень, саме село Трипілля. Був дотичний до музею історії України, він очолював перший збірку археологічних знахідок саме в цьому музеї. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Всеукраїнський форум дослідників трипільської культури організували Міністерство культури України і Національний заповідник замки Тернопілля, розповіла співорганізаторка Ганна Кіщенко. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. Бажаю мирного вечора п'ятниці усім нам і затишних вихідних. Залишайтеся із Суспільним.